Доброго вечора. Ви дивитесь інформаційну програму «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. Сьогодні в програмі. Ще восьмеро бійців 17-го окремого мотопіхотного батальйону повернулись у Кіровоград. Додому чекають останню групу захисників. Ланцюг єднання між Кіровоградом та Дзержинськом створили школярі. Діти обмінялися листами-побажаннями. 18-річний кіровоградець підкорив тренерів співочого шоу «Голос країни». Тенор-самоучка мріє стати народним артистом України. Про це і не тільки, докладніше у випуску. Ще восьмеро бійців 17-го окремого мотопіхотного батальйону повернулись у Кіровоград. Зустрічати захисників на площі Героїв Майдану містяни збиралися о 9-й годині, втім вояки приїхали на годину раніше, тому всі охочі не змогли привітати героїв. Нагадаємо, це вже третя група бійців батальйону, яка повернулася додому. 70 захисників приїхали ще в неділю, ще 85 – у вівторок. За інформацією заступника очільника області Віти Атаманчук, у четвер в Кіровоград прибудуть 57 демобілізованих прикордонників. Власну нагороду для бійців АТО розробляють на Кіровоградщині. Як виглядатиме обласна відзнака за мужність та відвагу, нині обговорюють спеціалісти. Медаль вручатимуть бійцям, які не отримали існуючих державних нагород. Питання про створення власної відзнаки депутати розглядатимуть в кінці березня на сесії обласної ради. Виносимо положення про цю відзнаку, а також є відповідні вже взірці, щоб відповідно ця відзнака була формою медалі. Зараз займаються відповідні служби. Я думаю, що ми теж цю роботу зробимо. Всі бійці, які мали поранення, повинні отримати державні нагороди. Всі бійці, які, на жаль, сьогодні не з нами і стали героями посмертно, також кожна людина має бути із державною нагородою. Нові умови для переселенців в Україні контролюватимуть фактичне місце проживання переселенців. Відповідну постанову ухвалив Кабінет міністрів. Всіх жителів з тимчасово окупованої території Криму і районів проведення АТО включать в єдину інформаційну базу даних. Оновлюватимуть її щодня. За новими правилами міграційна служба перевірятиме, чи живуть переселенці за місцем реєстрації. Якщо інформація не підтвердиться, людям відмінять державні виплати. Ця процедура вимушена, кажуть спеціалісти, адже почастішали випадки, коли жителі зі Сходу приїжджають, оформляють документи і зникають. Що стосується людей, які прибудуть до нас на території після набрання чинності цієї постанови, то ми в щоденному режимі будемо інформувати про цих людей Державну міграційну службу, яка протягом 10 днів повинна бути зареєструвати місце перебування цієї особи. Це дасть можливість нам виплачувати всі види державних допомог. Ланцюг єднання між Кіровоградом та Дзержинськом створили школярі. Кіровоградські учні написали листи побажання дітям, які не на словах знають, як це жити під обстрілами. Зараз Дзержинськ вже під контролем українських військових і найближчі бої відбуваються за кілька кілометрів під Горлівкою. Для його звільнення від бояків значних зусиль доклав саме Кіровоградський 34-й батальйон. Тому волонтери вирішили підтримати дітей саме цього міста. Ідея створити ланцюг єднання між Кіровоградом та Дзержинськом належить волонтерам громадської варти. Дівчата їздили в зону АТО і допомогли військовим вже близько 30 разів. Цього разу вирішили відвести дещо цінніше за побутові речі та провізію. Вирішили якимось чином налагодити більш такий тісний контакт між однолітками, оскільки саме через дітей, можливо, можна достукатись до розуму людського взагалі. І діти, вони більш такі контактні. Ініціативу волонтерів підтримала 6-та школа Кіровоградом. Листи дітям в АТО написали дев'ятикласники. Деякі школи працюють, незважаючи на це, і вони, напевно, дуже сміливі і відважні люди. Щоб вони не сумували, адже наші українці, вони найсильніші, найвідважніші, щоб з ними все було добре, і ми завжди з ними. Крім листів, написали і побажання на державному прапорі. Слава Україні!
Дзержинськ звільнили від бойовиків влітку. Відступаючи, терористи спалили міськраду, пошкодили будинки в центрі міста. Школа, в яку волонтери привезли листи, теж пережила обстріли. Навчальний процес тут розпочався буквально тиждень тому. Окна стояли, тільки немного з'їжджали окна во внешню сторону, тобто окна могли випасти. Учні, яким передали листи, до цього про Кіровоградщину знали тільки те, що це область в центрі України. Побажання однолітків читають уважно. Ми від усього серця хочемо підтримати вас у цей важкий час і запевнити, що немає поділу України на захід і схід. Не існує мовного бар'єру для спілкування між українцями. Ми – одна велика родина, яка хоче жити гідно і вільно. Прочитавши, вирішили написати відповідь. Спасибо вам за вашу підтримку, то, що хочете міра. Я написала ребятам большое спасибо за те, що вони нас підтримують, за те, що вони за нас не забули. І большое спасибо вам за те, що ви пам'ятаєте. Я дуже їм благодарна. Вчителі ж такому воз'єднанню відверто були здивовані. Ми всі тут нормальні, що ми спокійно реагуємо, що просто нам трудно. Нам буває страшно, коли починають нас бомбити. Хотілося б, щоб цього не було. Діти з Дзержинська передали послання всім українцям. Слава Україні! Інна Примак, День за днем. Кіровоградські патріоти просять термінової допомоги. Потрібні запчастини або кошти на ремонт вантажівки і придбання двох джипів для бійців 42-го батальйону територіальної оборони. Ремонтують техніку волонтери своїми силами. За останні місяці до ладу привели 5 машин. Коштів бракує на відновлення ось цього ЗІЛа. Машині потрібен ремонт двигуна, на запчастини необхідно більше 10 тисяч гривень. І ще 50 тисяч на придбання двох позашляховиків для мінометників. На екрані ви бачите реквізити для всіх охочих допомогти. Для більше швидкої мобільності, маневреності, зараз велика нужда в автомобілях типу джип, пікап. Та мобільність просто дає можливість ребятам зберегти свої життя. Тобто вони приїхали на одну точку для виконання завдання, отстрелялись, поміняли швидко, поки їх не засекли. В організації «Патріот Кіровоградщини» більша сума є. Зараз вопрос йде, если в гривнах, это 50 тысяч гривен на приобретение этих машин. Без знака на надію. На відрізку траси Кіровоград-Новоукраїнка зник вказівний знак на хутір «Надія» – державний музейний заповідник Івана Тобілевича. Ось такий синьо-зелений знак у вигляді об'ємної арки стояв на повороті до заповідника. Тепер, за словами очевидців, на місці показчика лише залишки зрізаних залізних стовпчиків і попелищі із залишками синьо-зелених дощок. Тему активно обговорюють у соцмережах, говорять про вандалізм. У профільному департаменті запевняють, знак забрали на планову реставрацію. Коли повернуть на місце, поки не... Це чисто погодні умови. Там таких механічних пошкоджень не було. Це чисто погодні умови. Вплив часу. Знято знак. Зараз цей знак знаходиться на реставрації. Тому як тільки його відремонтують, відреставрують, він буде повернути на своє місце. Війна в мініатюрі. До 70-ї річниці перемоги у Другій світовій війні кіровоградські моделісти підготували виставку точних копій танків, літаків, вантажівок та іншої військової техніки. Окрім цього, серед робіт з'явилися моделі сучасної техніки, що задіяна в зоні АТО. Про подальші плани моделістів у наступному сюжеті. Близько 200 моделей розмістили в одному з класів 19-ї школи Кіровограда. На столах деталізовані копії танків, літаків, гармат та вантажівок. Виставити роботи саме в цій школі керівництво станції юних техніків вирішило не випадково. Є призери і чемпіони України серед моделістів завдяки цій школі. З цієї школи ми розпочинаємо якийсь міський тур в організаціях. Не кожна школа може до нас доїхати, а воочі побачити на базах шкіл. Плануємо музей виставки Чижевського, 19-та школа далі. Хто буде запрошений, до того підемо. Виставку присвятили 70-річчю перемоги у Другій світовій війні. Більшість моделей відтворюють радянську та німецьку техніку тих часів. Проте є серед моделей і копії сучасної техніки. Ось такі вантажівки вже майже рік використовують українські бійці у війні на Сході. Виготовив цю модель наймолодший моделіст станції юних техніків 9-річний Олексій. Ну, як прийшов на гурток після зими, так і почав її робити одразу. Спочатку я
забрали, потім покрасив, потім всі склеїли, потім вже покрасив повністю. Батько Олексія, який сам займається моделізмом і долучив сина до цього захоплення, говорить, що машина максимально стилізована під справжній бойовий автомобіль української армії. Тут є і характерні для бойових умов забруднення, і спеціальні знаки розпізнавання. Це от такий своєобразний білий крест, це знак відлічення української армії в зоні АТО. Загрязнення – це потоки води, це за допомогою спеціальних пігментів. У планах моделістів зробити діораму, яка ілюструватиме один з блокпостів у зоні АТО. Її частиною стане і цей автомобіль. От цей автомобіль є частиною діорами блокпост Маріуполь. Тобто вона буде представлена позже. Там буде входити кілька часових, відповідно, патрульних на блокпосту, БМП і ще згоревша машина, машина, яку будуть перевіряти. І, відповідно, ще одна такий же ЗІЛ-131, тільки грузовий. Захоплення моделізмом вчить дітей не лише працювати руками, а й спонукає до вивчення історії, розповідає керівник гуртка. Діти цікавляться технікою, мало того, вони знають свою історію. Кожної своєї моделі вони знають історію машини кожної. Тобто, прежде чим зібрати машину, дитина вивчає історію, щоб її зібрати. Нині моделісти готуються провести у Кіровограді міжнародну виставку стендового моделювання. Відкрити її планують у квітні. Сергій Михайлін, Микола Мумига, Олег Позняков. День за днем. 18-річний кіровоградець Владислав Кошпуренко став учасником всеукраїнського телевізійного співочого шоу «Голос країни». На сліпих прослуховуваннях до юнака повернулися усі тренери, і кожен з них запрошував Владислава до себе в команду. Однак хлопець обрав українського тенора Олександра Пономарьова, адже й сам має такий голос. З кіровоградським співаком-самоучкою познайомилася Ольга Склярук. Libiamo, libiamo nel ieri calici che la bellezza in fior. Це виступ Влада Кошпуренка на «Голосі країни» 8 березня. Завдяки майстерному виконанню відомої композиції до хлопця повернулися усі чотири тренери «Голосу країни». Владислав обрав Олександра Пономарьова. Він був моїм кумиром з самого дитинства. Я слухав пісню Олександра, найкраща пісня. Я вважаю, це варто чи ні. Я завжди її співав, про себе ходив, слухав його пісні. І я ніколи не міг уявити, що я дійсно буду в його команді. Нині Влад готується до наступного етапу конкурсу «Батлу», однак більше часу проводить у Кіровограді, де суміщає роботу солістом обласній філармонії, навчання в університеті та викладає спів для дітей в німецькому культурному центрі «Розвиток». Знаєте, мені дуже подобається працювати і там, так скажемо, тому що філармонія – це така робота задоволення, і я роблю те, що я повинен, я співаю. Тут також я люблю, викладаю дітям вокал, саме волонтер з вокалу. Також співаю в німецькому колективі, який, знаєте, такий з самого початку прийшовся, тому мені дуже не хочеться покидати. У німецькому центрі та школі, де Влад навчався, знали про співочий талант хлопця. Але його участь у телевізійному шоу для них стала несподіванкою. Ми дуже раді, ми всі за нього переживали, всі боліли за нього. Можу сказати, що всі учасники колективу, звісно, бажають йому побіди, але дуже би хотіла, щоб він все-таки повернувся в Кіровоград. Вболіває за свого колегу і в філармонії. Народна артистка Антоніна Червінська сподівається на перемогу Влада у телевізійному шоу. Ну, ви знаєте, Влад в нас не так давно прийшов, дуже ще молода дуже людина, і хочу вам сказати, коли я його вперше почула, він мене взагалі шокував, тому що в такому віці і мати такий діапазон голосу, і володіти так голосом, тому що, знаєте, людина, яка не має професійної освіти вокальної, в нього просто природа. Господь Бог нагородив, яка батько з матір'ю, Господь Бог нагородив її оцією природою. Нині у філармонії готують сольний концерт Владислава Кошпуренка, де він заспіває у різних жанрах. Я впевнений, він піде і пройде фінал. Я хотів би, щоб і наші кіровоградці його підтримали активним голосуванням, тому що якраз фінальний етап, він на 50% буде залежати від того, як проголосують кіровоградці. Розраховує на перемогу у шоу і сам Влад. Однак, якщо цього не станеться, хлопець не засмутиться, а наполегливо йтиме до своєї мети.
зараз запрограмований я на те, щоб перемогти, але якщо навіть не вийде, я не відступлюсь від того. Я на всіх інтерв'ю кажу зараз, я буду працювати, наполегливо працювати і дарувати людям радість. Паралельно з підготовкою до шоу та сольного концерту Владислав активно працює і над відкриттям арт-центру при німецькому центрі. Попри свій юний вік, він прагне вчити кіровоградських дітей співати та вірити у себе. Ольга Склярук, Ілля Зеленкін, «День за днем». Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали «День за днем», заходьте на наш сайт kodotrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzdenniusobachka.ukr.net. А я з вами не прощаюся. Після прогнозу погоди та новин спорту ми зустрінемося у програмі «Тема дня». Будемо говорити з українською письменницею, педагогом, громадським діячем Ларисою Миколаївною Ніцой. Обов'язково дочекайтесь.